На факультеті соціології права буде відкрита програма з підготовки патентних повірених. На жаль, юристи не вчать технології, у них інші задачі. Тому от КПІ якраз в цьому плані унікальний університет, тому що у нас є факультет права і є безліч інженерних факультетів. І ось якраз у поєднанні цих двох складових, правничої і інженерної, якраз можуть з'явитися фахівці, які потім атестуються і будуть патентними повіреними. Якщо все складеться так, як треба, і буде розвинута надалі політика щодо підготовки фахівців у галузі патентознавства, зокрема патентних повірених, і наша спеціалізація, наша програма буде такою, що забезпечуватиме ці вимоги ринку праці, ми будемо дуже раді.